Щомісяця майже 6,5 тисяч українців добровільно стають у лави армії завдяки рекрутингу. І сьогодні у Києві відкрили новий рекрутинговий центр. Там працює моя колега Анастасія Пелешок. Анастасія, чи змінилася за останні години статистика відвідин центру і чи побільшало людей, передусім, по яку консультацію приходять? Вітаю, студія. Сьогодні вже другий у Києві центр рекрутингу відкрив свої двері. Детальніше про його роботу та взагалі про кампанію рекрутингу ми зараз можемо поговорити з Олексієм Бежевцем. Він уповноважений представник Міноборони України з питань рекрутингу. Отже, пане Олексію, розкажіть, будь ласка, на кого розрахований такий центр і хто може приходити сюди по консультації? Звичайно, мешканці столиці, але й не тільки. Будь-хто, хто цікавиться позиціями в армії, хто цікавиться, які є вакансії і як на них можна долучитися, щоб стати військовослужбовцем, може звернутися в такий центр. Це вже, як ви правильно відмітили, другий в Києві, тепер уже на лівому березі Дніпра. Спеціально, щоб логістично мешканцям столиці, в першу чергу, було зручніше звернутися і поспілкуватися з рекрутерками, ми відкрили разом з органами місцевого самоврядування тут тепер другий центр. Скажіть, будь ласка, які підрозділи зараз набирають добровольців і які спеціальності найбільш затребувані на даний період? Насправді постійно змінюється. Ми відслідковуємо динаміку, як змінюються вакансії. Ті, які безпосередньо військові підрозділи розміщують і в наших центрах, і онлайн на платформах, які ми раніше авторизували для безпосереднього контакту частин з зацікавленими людьми. Це і оператори БПЛА, це і медики, це і штабні посади, це і обслуговування військової техніки, логістика, механіки, звичайно, стрілецькі посади. Тобто, насправді, немає на сьогодні жодної вакансії, на яку хоча б одна людина не звернулася поцікавитися, а що це, а як це, а де це. Тому це динамічний процес, і ми по кількості звернень, які щомісяця зростаємо, бачимо, що ця ініціатива є абсолютно успішною. Сьогодні під час відкриття центру ви зазначили, що незабаром центри рекрутингу мають відкритися і в усіх регіонах України. Чи є вже якісь висновки на рівні вищого військового керівництва з приводу ефективності цієї програми? Ми постійно відслідковуємо динаміку, і от зараз завдяки усьому комплексу вжитих заходів, тобто і онлайн, та рекрутинг фактично, тобто безпосередньо військові частини, і оця мережа центрів, яку ми створюємо, і постійна інформаційна діяльність, і не в останню чергу вдосконалений алгоритм долучення добровольців до Сил оборони, який розробив Генштаб, і постійно його вдосконалює. От сумарно завдяки всім цим активностям на сьогодні в середньому порядка 6,5 тисяч людей добровільно зголошуються долучитися до Сил оборони щомісяця. Ця цифра є суттєво вищою, ніж це було раніше, наприкінці, наприклад, минулого року і навіть на початку цього. Це свідчить про те, що всі сумарно ці заходи дійсно дають результати. А чи є вже якась певна статистика чи певні цифри, скільки військовослужбовців вдалося залучити завдяки цій кампанії по відкриттю центрів рекрутингу? На сьогодні до центрів звернулося дещо більше, ніж 18 500 людей. Всі вони отримали відповідну консультацію, допомогу. Уже трошки більше, ніж 1500 або військовослужбовці, або ось-ось одягнуть форму, закінчують оформлення документів. Тобто цифри такі, як я кажу, це один з елементів більш великої системи рекрутингу, яка себе зараз успішно, власне, показує. Чи є якісь певні ознаки, за якими можна визначити найкращого претендента на ту чи іншу посаду? За якими ознаками безпосередньо ви обираєте? Насправді у нас функція інформаційно-консультаційна. Ми людині допомагаємо визначитися і сконтактувати з конкретною військовою частиною, щоб з'ясувати всі питання. А далі людина обирає військову частину, але військова частина обирає людину, чи підходить конкретно цей кандидат на відповідну посаду. І в першу чергу тут грає стан здоров'я, звісно, вік, що теж пов'язано зі станом здоров'я, і в обов'язковому порядку, звичайно, попередній досвід цивільної людини, професія, навики, і це все накладається на мотивацію, тому що добровольці – це найбільш мотивовані, звичайно, потім військовослужбовці. Скажіть, ми сьогодні під час відкриття центру поспілкувалися з одним з перших відвідувачів. Це колишній прикордонник, він отримав поранення, але знову прийшов сюди, тому що хоче долучитися, тому що йому не байдужа доля країни. Взагалі,
Чи є місце для таких людей, для військовослужбовців? І чи часто звертаються саме колишні військовослужбовці знову ж таки до центрів, щоб знову ж долучитися до захисту країни? Хто може звернутися? Звернутися може будь-яка цивільна людина, не військовослужбовець, тому що ми пояснюємо військовослужбовцям, які зараз є чинними військовослужбовцями, питання вашої служби, переведень і так далі, це не до нас. А от будь-яка людина з 18 до 60 років, яка цікавиться військовою службою, може звернутися, в тому числі і та категорія, про яку ви кажете, колишні військовослужбовці, які з тих чи інших причин демобілізувалися, чи по стану здоров'я, чи по іншим причинам, мають бажання повернутися або долучитися до сил оборони в іншому статусі, чи на таку чи на подібну посаду військово-облікову спеціальність свою застосувати. Звісно, ми їм надаємо таку можливість сконтактувати з військовими частинами. І та, яка скаже, так, ми готові тебе у себе бачити, далі йде процес оформлення. Зрозуміло. Ще одне запитання. Нині триває процес створення рекрутингового центру, який діятиме онлайн. Вже відомо алгоритм дій такого сервісу? Фактично, це група рекрутерів. Ми побачимо, яка кількість оптимальна. Для початку це, можливо, буде 10 людей, можливо, 15. Ось незабаром, я думаю, у жовтні вже ця діяльність розпочнеться безпосередньо. Які будуть проактивно людям, які шукають роботу в цій непростій ситуації в державі, ми розуміємо, який стан економіки, та пропонувати подібну вакансію відповідно до профіля людини. Шукає, умовно кажучи, людина собі позицію водія, наприклад. Будь ласка, їй йде контакт з контактного центру. А чи не зацікавились би ви на позицію водія тільки у силах оборони, в тій чи іншій частині? І якщо людина проявляє інтерес, далі йде спілкування. І фактично класичний рекрутинг, так як ми його далі розуміємо. Дякую. Це був Олексій Бежевець, уповноважений представник Міноборони України з питань рекрутингу. Студія. Дякую, Анастасія. І ще раз нагадаю, що це були моя колега Анастасія Полещук та Олексій Бежевець, уповноважений представник Міноборони України з питань рекрутингу.